Україні. Далі оглянемо найголовніші події станом на цю годину. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Три ворожих обстріли зафіксували на Донбасі минулої доби. Окупанти вели вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Обстрілювали Славне, Світлодарськ та Опитне. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських воїнів немає. Від початку доби вогневих атак не було. СБУ викрила мережу інтернет-агітаторів, які закликали до захоплення влади та розправи над правоохоронцями. До неї входило шестеро людей із різних регіонів України. Усі вони діяли за вказівкою кураторів із РФ. Під час обшуку у їхніх помешканнях правоохоронці вилучили комп'ютерне обладнання і засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. П'ятьом фігурантам вже повідомили про підозру. ВООЗ дозволила екстрене застосування вакцини AstraZeneca. Тепер препарат можна використовувати в глобальному механізмі COVAX, який розподіляє вакцини проти коронавірусної інфекції по всьому світові. Нагадаю, на початку лютого Україна отримала підтвердження на поставку 12 мільйонів доз сироватки від COVID-19, зокрема і компанії AstraZeneca. Та для використання саме цієї вакцини у нашій країні необхідно було, щоб її схвалила ВООЗ. У Києві поліцейські затримали чоловіка, який вкрав медобладнання вартістю 250 000 гривень із дитячої лікарні «Охмадит». Крадія затримали за гарячими слідами. Ним виявився 28-річний уродженець Кіровоградської області. Під час обшуку його помешкання оперативники знайшли зниклий датчик сканера ультразвукового діагностування. За даними правоохоронців, молодика раніше вже притягали до кримінальної відповідальності за крадіжки. Зловмисникам загрожує до 6 років за ґратами. На Закарпатті намагаються знайти 40-річного киянина, який загубився у горах 3 дні тому. Рятувальники залучили до пошуків волонтерів та лісників. Горами курсує спеціальний снігоболото-хід. Раніше пошуківцям вдалося врятувати групу туристів. Як зараз відбувається операція, дивіться далі. На Закарпатті шукають лижника Олексія. У суботу вранці він на ретраку піднявся на схили Гимби із товаришем Сергієм. Шукати довелося обох чоловіків. Сергія рятувальники знайшли у снігах після доби блукань. Зараз він у готелі з незначними травмами. Почали спускатися вздовж цієї річки. Побачили з однієї сторони річки дорогу, яку зробив трактор. Це виявилася дорога лісників, і вела вона у лісові хащі. Тому хлопці заблукали ще більше, а коли настала ніч, остаточно загубили один одного. Олексій почав вже втомлюватись дуже, продовжував йти, він чуть відставав від мене. Він йшов позаду, я йому кричав «Олексій», він кричав мені, що йде по моїм слідам, раз в 5 хвилин. А потім я побачив, що на телефоні з'явилася мережа, я почав телефонувати 101, казали, що треба спускатися до річки. Я почав кричати Олексію, Олексій, Олексій, Олексій не відповідає, вже нічого я не бачив. Безупинно в горах нині працюють понад 500 рятувальників із Закарпаття та Львівщини, волонтери і лісники. Задіяли спецтехніку, намагалися відшукати чоловіка із гелікоптера. Зв'язку з ним немає, встановити його точне місце знаходження неможливо, навіть по тим координатам, які нам вказує його товариш. Ми намагалися продовжувати пошуки ще й вночі, адже це людське життя, тож нехтуючи всіма заборонами, звісно ж, рухалися далі, незважаючи на те, що в горах зараз лавина небезпека. Рятувальники сподіваються знайти Олексія живим. Не жартувати з негодою закликає і Сергій. Воно, здається, не дуже все страшно. І все це може трапитись з кимось іншим, але не з тобою. Це може статися з кожним. Треба більш обмірковано до цього ставитись. За останні 2 дні ДСНСники відшукали в Карпатах 10 туристів. Серед них і Миколу. Нині він вже на роботі у Києві. Ми зв'язалися по скайпу. Там їздили вже неодноразово і знали, як має виглядати, в принципі, виїзд до Шипіта. І коли ми зрозуміли, що не бачимо, ми сіли дивитись карту вже і зрозуміли, що ми не з тої сторони хребта. Ну, перше, що ми зробили, ми прикинули, скільки в нас часу, яка там було щось 2 години 30 хвилин, щось таке. І ми зрозуміли, що в принципі в нас ще є час просто взяти і вернутися назад пішки. І на той момент ще не було такої сильної в'юги. Рятувальники звертаються до усіх туристів не наражати себе на небезпеку і не підніматися в гори, адже досі існує небезпека сходження лавин. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область.
Повітряний патруль розігнав любителів ковзанок у Берліні. Кілька десятків німців зібралися на озері, вкритому кригою. З гелікоптера поліцейські закликали ковзанярів залишити льодову поверхню, щоб, бува, ті не провалилися під воду. Люди добряче перелякалися, і вже за кілька хвилин озеро спорожніло. У Конгресі США створять незалежну комісію для розслідування штурму Капітолію. Про це заявила спікерка Нижньої палати Ненсі Пелосі. Також комісія з'ясує, чи готова поліція Капітолію до таких інцидентів у майбутньому. Нагадаю, внаслідок штурму Капітолію 6 січня загинуло 5 осіб. Через це Палата представників вже вдруге оголосила імпічмент Дональду Трампу як підбурювачу до штурму, утім Сенат його не підтримав. На італійському острові Капрая сталися десятки крадіжок. Серед пограбованих – заступник мера. Сам острів віддалений, дістатися туди можна лише човном із сусідньої Корсики. Тож нині усі 200 мешканців опинилися під підозрою. Відколи торік зачинився єдиний банк на острові, люди зберігають гроші вдома. Справу розслідують поліцейські, а там їх лише троє. Старожили не пригадують такої кількості крадіжок, навіть коли тут існувала виправна колонія понад 30 років тому. Світову організацію торгівлі вперше очолила жінка. Головою СОТ стала нігерійка Нгозі Оконджо-Івеала, економіст за освітою. Жінка родом із Нігерії, тож стане і першим представником Африки на цій посаді. Оконджо-Івеала офіційно обійме посаду голови СОТ 1 березня та вже заявила, що її першочерговим завданням буде швидке вирішення наслідків пандемії коронавірусу і відновлення глобальної економіки. Майже босоніж по снігу. У Фінляндії набуває популярності новий вид спорту. Раніше він мав багато прихильників улітку, а тепер ще й посеред зими. Як у люті морози фіни гартують тіло і дух – далі в сюжеті. Нова фітнес-тенденція підкорює Фінляндію. Біг босоніж улітку так сподобався фінам, що вони вирішили не відмовлятися від нього й у холодну пору року. Щоправда, взимку вирішили все-таки використати додатковий елемент захисту – шкарпетки. Це одне з традиційних фінських божевільних захоплень. Думаю, тут усі з цим погодяться. І це насправді щастя. Я вважаю, що подібне заняття – це чудовий спорт і неабияке фізичне навантаження. Для бігу взимку одягають кілька пар шкарпеток і обов'язково сплетених із вовни. Два шари, а також ще один ось тут. Окрім цього, іншого інвентарю для такого бігу не потрібно, розповідають спортсмени. Шкарпетки з вовни дуже теплі, вони дають вам свободу. Тому це, власне, все, що потрібно взимку для вашого бігу. І більше нічого особливого. Фіни переконують, що такий вид спорту підійде кожному. Адже залежно від товщини снігу, ви отримуєте відповідне навантаження. Ви самі можете обирати посильне навантаження під час бігу. Досить незначне або ж значно більше у глибокому снігу, як це було зараз. Відчуття після цього просто чудове. Можете просто зігрітися. А ще відчути свободу, тому що ваші ноги не так щільно затиснуті, як у взутті. Група бігунів у шкарпетках регулярно збирається в Національному парку Гельсінкі, щоб позайматися без взуття. Щоразу мають новобранців. Багато людей, які вперше спробували з нами подібний вид спорту, повертаються. І займаються знову і знову. Так і виникає залежність від цього захоплення. Окрім фізичного навантаження, біг у шкарпетках має ще одну перевагу – релаксову. Учасники прирівнюють такий вид спорту до масажу. Та самі ж називають його божевільним. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.